Центральну бібліотеку Солом'янки на цей проєкт «Співай» мене привела подружка зі словами «Приходь, поспіваємо разом». Я зовсім не прагнула співати, та й віршів я уже 4 роки як не писала. Але коли я прийшла і почула, як співає Ігор Якубовський, я одразу стала фанаткою цих заходів, бо часом здається, що таким голосом співати може тільки душа. Вірш присвята композитору та виконавцю Ігорю Якубовському. У цій печері тихо і просторо, не сяє сонце, не шумить вода, ні промінь світла, ні павук, ні ворог, ні звір, ні птах сюди не загляда. Тут прихисток знайшла свій Еврідіка. Тут спить душа, ні звуку, ні не луна. Висока скеля, сіра, гола, дика, десь поряд пекло, там іде війна. Глибока тиша, не лунають кроки, тут байдуже, чи рік минув, чи мить. Тут на чолі малює доля спокій, панує тут той, хто в скалі сидить. І раптом що це? Як промінчик світла, тріпоче, ніби ніжні крильця фей. В печері ніби усмішка розквітла і заясніла, то співа Орфей. Ні, милий, не тривож мене, не треба. Злетіло пір'я, не підняти крил, що так колись торкалися до неба. Заклякло тіло, не звалити брил. А голос за собою підіймає, все дужчає, все краще луна, а голос все лунає і лунає, та квітне, наче сонячна весна. А голос то гучніше, то шепоче, то водоспадом в серці гуркотить, і Еврідіка відкриває очі, сміхається, і ось уже летить. О, я жива, до тебе лину милий, що там Лукаш, чи Крес, а чи Еней, коли твій голос розправляє крила і кличе до життя, співай, Орфей. Сакрально пізнав його суть, всю мудрість нащадкам свою передав, бо жив, як навчав, світ долаючи путь, бо в тебе була, бо в тебе була одна лиш у світі священна дума, бо в тебе була, бо в тебе була одна лиш у світі.